У Росії вже почалися вибори до Держдуми Нижньої палати російського парламенту. 7 годин тому росіяни Далекого Сходу прийшли голосувати. Та більшість експертів із міжнародних організацій вже висловили сумніви щодо цих виборів. Без спостерігачів із численними маніпуляціями, переслідуванням критиків режиму і залякуванням виборців. Так росіяни обирають депутатів Держдуми. Процес розтягнули на 3 дні. Проголосувати можна на дільницях, відправити бюлетень поштою або навіть поставити галочку онлайн. Цей вибір – позор, фейк, абсолютно нелегітимні вибори. І я сподіваюся, що всі країни, уважаючі права і свободи чоловіка, уважаючи право народу на формування влади, не признають ці вибори легітимними. Завдяки 3-денному голосуванню влада отримала додатковий час для маніпуляцій. На крісла у Держдумі претендують депутати 14 партій. Та реальних конкурентів у правлячої політсили «Єдиної Росії» немає. Кремль зачистив і запроторив за ґрати майже всіх опонентів. Найвідоміший критик Володимира Путіна Олексій Навальний від лютого – у колонії. Заснований ним фонд боротьби з корупцією ліквідували. Проти інших несистемних політиків теж заводили кримінальні справи. Щойно вони оголошували про наміри балотуватися. По задумці Кремля ні один опозиційний, по-настоящему опозиційний кандидат не должен проникнути в Госдуму. Росіяни пішли на дільниці в умовах інформаційного вакууму через тиск на незалежні медіа. Уперше за майже 3 десятиліття не буде жодного міжнародного спостерігача. Навіть ОБСЄ не відправила в Росію своїх представників через обмеження з боку російської влади. Спостерігати за голосуванням дозволили лише кандидатам і ЦВК. Трансляції з виборчих дільниць росіяни теж не побачать. Высший смысл выборов – это прежде всего выражение воли народа России как главного источника власти. Реалізація конституційного права граждан определять дальнейшее развитие страны. Кремлю потрібна більшість місць у Держдумі, адже саме наступний парламент за 4 роки визначатиме політичне майбутнє режиму Володимира Путіна. Важно, щоб состав Госдуми повністю його підтримував і був повністю йому лоялен. За місяць до виборів рейтинг «Єдиної Росії» впав до рекордного за останні 13 років мінімуму – 27%. Тож напередодні голосування Володимир Путін щедро розсипав грошима, обіцяючи виплати в обмін на підтримку партії. Предлагаю дополнительно виплатити для пенсіонерів в цьому році, теж осуществити разову виплату в розмірі 10 тисяч рублів. Голосів, імовірно, підкинуть і жителі окупованих Донеччини, Луганщини та Криму. Там до голосування допустили власників російських паспортів, а їх за спрощеною процедурою отримали вже понад 600 тисяч людей. Мешканців окупованого Сходу автобусами і потягами вивозитимуть на голосування у прикордонній області Росії. Або ж пропонують це зробити онлайн. Це гра мускулами, це демонстративний плівок в сторону Западу взагалі і України в частності. Не визнавати російські вибори країни ЄС уже закликав Європейський парламент. Депутати твердять, кожен народ повинен мати право вибору, а в росіян його немає. Вероніка Бойко, «Факти», ICTV.